Доброго дня, шановні колеги, вас вітає канал Чудо Пчела. Через сьогоднішнє відео я хочу показати, який я собі прикупив станочок деревообробний від фірми Білмаш, модель SDM-2500M. В такому от він вигляді. Вибирав, який вибрати, і вирішив, що візьму цього білоруса. І дану цю модель, як рахується, саме оптимально мені. Замовлення робилося від Red Magazine Цепок. Там сама ціна найнижча на нього. І в комплекті йдуть так само пильний диск, де в інших не йде. І багато там з доставкою переваги, тому все подібне. Хто захоче зайти на інтернет-магазин, маєте посилання, маєте номер телефону, заходьте. Заказав я коли? 22-го, 24-го вже у мене, 22-го вечором. Ну, мені надіслали номер декларації, що відправили. Все, адресна доставка відбулася, все пройшло чудово. Тому з інтернет-магазином рекомендую. Інтернет-магазин надійний, також я спочатку переживав, кого заказати, хто його знає. Оплатив зразу суму наперед, на карточку їм скинув. Як-не-як, ризик трохи був, але він був оправданий, це не наложене платеже. Так, надіслали мені, як бачимо, зразу гарантійний талон. Тут все на 3 роки, серія. Набита модель, хто заказав, от кажу 22-го, станок бачу зовсім новий, 27.06 виготовлений, тому це досить, як сказати, найновіша модель. Так, буде, напевно, я його витягну і покажу вам вже, що в ньому ще є в комплекті. А, так, вже подивився збоку. Я ще дозамовив собі дальномір модель і марка така Asaka Japan, японці. Кстати, досить хороша річ вже. Мав один, користувався, мені досить сподобалось. Виміри. Виміряє все, що можна. Не треба з рулеткою бігати і тому все подібні річ. Точність відповідає на 40 метрів дальність. Тому, хто думає собі, який заказати дальномір, рекомендую. Він мені на пасіці так само досить знадобився був. Ну і в ремонті. Такий. Так, переходимо до самого станка. Так, витягнув я цей станок. Вже з коробки. Можемо бачити, скільки тут деталей. На дворі погода спортилась, тому знімаємо тут. В комплекті. Так, може заберу. Патронник. Він встановляється у цьому місці. Для фрези кінцевої. Так само. До того вже є столик, щоб прикрутити. Тобто це все є вже. Далі. Планки. Одна знаходиться тут. До неї йде штучка так звана. І далі йдуть ролики. Вони мають йти от в такому вигляді. Так. В одному самому незручно. Отак вкладається і воно регулюється подачу. Дає. Три. Дві на основну широку. І одні на цю йде. Потім направляюча.
має вкладатись, зараз скажу, з тої сторони. Буде вкладатись направляюча. Пильний диск йде в комплекті. Так, щоб пильний диск підняти, треба відпустити. От такий пильний диск. 24 зуба. Ну і закріпити повинен. То й все нормально. Ці направляючі мають бути в цих місцях, де набиті вже мірка. Так, щоб опустити, самому я це не опущу ніяк. Оп, єсть. Можемо бачити, що стальний вал, ножі вставлені, кріплення, все є. Все защолкнуло, затягнулося. Ну це ще треба все регулювати. Ще що тут є? Два ключа. Щоб на фрезу переставляти і на диск. Защитний кожух. На фрезу має бути в цій частині. Ще що тут є по запчастях. Ну, штукатильна планка. І купа запчастів ще. Щоб для скручування. Вроді все. Всі запчастини є. Що можу сказати? Перше враження хороші. Як бачимо, в них на сайті, де вони знімали 4 березня, там тільки два ролика, що подають. У мене тут вже три є в комплекті. Також це, що дивився, з мінусів показували про даний. Ох, йохани, мамай. Також зараз вам дещо покажу. Що знімали покупці. Також розкажу, що ця планка є хліпенька і немає опори. Ну, я вам скажу, вона досить тяжка. І тут є ребро жорсткості. Вони... Якби вам то показати його. Ну, завернути те подібно зроблено. Тому тут ця планка стоїть рівно. Чи та 90 градусів отак би мало бути. Ну, не знаю. Там відрегулюю, бо бачу, що є тут ще. Куди регулювати. Тому будемо регулювати. Це от чому нема 90 градусів. Ця планка стоїть ще в повітрі. І треба піднімати, перекручувати. Наразі все. Так. Ще раз повторюся. Модель Белмаш SDM 2500M. Замовлення 22-го робилося, 10-го, 18-го, виготовлений 27-го, 06-го. Виробник Білорусь. Хто хоче собі такий станок замовити, може передивитися їхні відгуки про цей станок. Тільки я вам кажу, що тут плюс вже трохи переробили, замовляв на цепок. Там зараз діє акція, скидки, тому ціна досить приємна, доставка також, тому рекомендую. Далі буду, покажу вже, як його скручу, вже в робочому вигляді. Порівняно з іншими, це мене влаштовує він наразі на повністю.
Всім до зустрічі. Пока-пока. Не забуваємо підписуватись на канал. Клас-то клас.